і водії не встигли, можливо, або не всі перейшли на зимову гуму, тому закликаємо всіх водіїв переобутися і, відповідно, за можливості утриматись від поїздок, якщо погодні умови погіршуються, на дорогах ожеледиться сніг, утриматись від поїздок, а якщо ж все-таки не є можливим утриматись, дотриматись правил дорожнього руху, а також безпечної швидкості.